У Латвії мешкає значна російська громада. Новини усі ці люди отримують з російських каналів, які транслюють суцільну пропаганду. Часом навіть закликають до насильства. Це створює загрозу безпеці латвійських громадян. У сюжетах про Україну російські медіа часто говорять про дискримінацію російськомовного населення і постійно проводять паралелі з Прибалтикою. Нас це дуже тривожить. Якщо наше мовлення скасують, це буде цензура. Важко повірити, що в наш час хтось з політиків ще вірить у можливість заборонити людям дивитися те, що вони хочуть. Зрештою, усю інформацію можна знайти в інтернеті, а заборонені канали автоматично викликатимуть ще більше інтерес. Агресія й не! Агресія! Агресія й не! Агресія й не! Jābūt pakai, kurā nav Krievijas programmas. Криму.